Уляна Прокопів малярством займається із самого дитинства. Розповідає, що коли бачить щось красиве, то одразу ж мусить перенести його на полотно. Так одна за одною і з'являються картини. Тепер вирішила познайомити із своєю творчістю Коломиян. 2-3 роки я збирала картини, дуже хотіла зробити персональну виставку. Малюю з дитинства і завжди цим захоплювалась. Відомий художник Рагулі Власідзе називає мисткиню майбутнім українського живопису. Він певен, що за такими майстрами слава нашої держави. Підтримує його і Марія Кіращук-Ступарик. Коломиянка стежить за творчістю художниці та принесла їй на виставку і перший гонорар – свіжі коломийські яблучка. Художники завжди бідні, бо я знаю, що я дотепер, я вже 25 років в мистецтві, 25 років в медицині, я маю пенсію із-за медицини і я вічна студентка. Я получаю стипендію і працюю. Значить, я дякую вам за те, що ви даєте мені старі натхнення, щоб я не спала і щоб я не загрузла у кабачки, моркви і так далі, і так далі. А Уляна Прокопів не збирається задовольнятися досягнутим. Юна мисткиня вже має чимало планів на майбутнє. Тепер береться за релігійну тематику. Мріє написати картину «Народження Ісуса Христа». З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».